Дві жінки отримали поранення внаслідок російської атаки по Васильівському та Пологівському районах. Від удару ворожого безпілотника осколкові поранення отримала 59-річна жінка. Інша стала жертвою артобстрілу у селі Павлівка. На щастя, травми не загрожували життю. Після надання допомоги обидві відмовились від госпіталізації. Бив ворог і по іншим населеним пунктам. Впродовж доби окупанти завдали 429 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили авіаційні удари по П'ятихатках та Роботиному. 157 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малутокмачку, Малинівку, Новоандріївку та Успенівку. 13 обстрілів РСЗВ накрили Новоданилівку, Новоандріївку, Роботине та село Гуляйполе. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Тим часом на Запорізькому напрямку бійці аеророзвідки 65-ї бригади знищили дві російські бойові машини. Це, зокрема, мотолига та причепна гаубиця МСТА-Б. Що твоя правда? Бути за зло або бути за брата? Твої факти, ким би ти був, якби не було завтра. Що написав би у запад, якщо нема адресата? На кого схожий нема мочі тата? Де народився країна, екватор? Місто міняє людину, повір. Місто не крапка на мапі. Місто вмирає, якщо запустив.